своїх руках зараз пила, яку хоч раз тримав кожен, хто вирішив придбати бензопилу «Штіль». Про неї часто кажуть «моя перша пила». Вона класна, легка і комфортна в роботі. І перш ніж почати детальний її відеоогляд, скажу, найдоступніша, бездоганна якість від компанії «Штіль» – це, звичайно, модель бензопили MS-170. Ланцюгова бензопила «Штіль» MS-170 вдало поєднує у собі простоту експлуатації та міцність. Вона стала універсальним та надійним помічником у домашньому господарстві для мільйонів користувачів. Це оптимальний вибір для таких популярних завдань на присадибній ділянці, як заготівля дров, догляд за садом, обрізка дерев і майстрування з дерева. В чому ж секрет такої затребуваності моделі MS-170? Мабуть, в тому, що за невеликі кошти ви отримуєте потужність в 1,8 кінських сил при робочому об'єму циліндру 30,1 кубічний сантиметр. Ще один позитивний аргумент, який одразу привертає до 170-ки нашу увагу – це економність у використанні палива. Пила комплектується шиною довжиною 30 сантиметрів. А крок ланцюга 63PM3, який ви отримаєте при покупці – 3,8 дюйми. Таке оснащення дозволяє впоратися без зусиль з усіма роботами в саду. Вага пили – 4 кг, тому ви попрацюєте на славу достатній час. Перевірене часом базове оснащення у сучасному дизайні працюють на ваш комфорт і відсутність втоми. Ергономічна ручка розроблена спеціально для зручності при довгому використанні. Забезпечує високий ККД протягом усієї роботи з пилою MS-170. Такими функціями пристрою, як холодний і теплий запуск, робота і вимкнення, можна керувати одним важелем. Це зручно, безпечно, адже долоня оператора залишається на ручці. Бензопила «Штіль» MS-170 зібрана за технологією, яка гарантує якість та продуманість механізмів до найдрібніших деталей. Як приклад, компенсатор «Штіль» – регульований елемент у карбюраторі, що забезпечує стабільну потужність двигуна, склад вихлопу і витрати палива впродовж тривалого періоду, незалежно від ступені забруднення повітряного фільтру. Модель MS-170 також оснащена системою змащення ланцюга «Єматік». Це дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. Гальмо ланцюга «Квікстоп» спрацьовує при натисканні на передній захист рук або у разі сильної віддачі миттєво зупиняє пильний ланцюг. Потужна, економна, екологічна, комфортна і одночасно доступна. «Штіль» MS-170 зручна навіть з точки зору своїх розмірів. Її можна перевезти будь-куди, при цьому пила не займе багато місця при транспортуванні. Залишилось лише потримати її в руках та запитати у консультантів магазину «Добрий господар» про те, що ще вас цікавить. Для цього завітайте до магазину і дозвольте собі правильний німецький інструмент, який значно полегшить вашу роботу і зекономить час.